Привіт-привіт! З вами ваша історичка. Сьогодні 8 листопада. Цього дня в 1517 році в селі Вишенці, що на Волині, народиться ця яскрава особистість козацької доби. Хто ж він? Ну, по-перше, саме він об'єднає розрізнені козацькі ватаги в єдине військо. По-друге, саме він з козаками за порогами Дніпра на острові Мала Хортиця збудує муровану фортецю. Перший прототип Запорізької Січі. По-третє, саме при ньому будуть введені козацькі клейноди – печатка, герб та литаври. Він буде грозою турків та татар, оспіваний в думах та піснях. Питання до вас. Скажіть, будь ласка, хто ж сьогодні народився? Коли суть не благи твої.